Останнє, що я пам'ятаю, що цей чувак не опирається на стіл. Ай, молодець. Добре, до побачення. Так, until the unknown back to factions. Я можу для всіх фракцій робити квести? По ідеї, так. Привітки. Keeping the peace, Mantis. Pirate ship. Ой. О, так вони в цій системі. Добрий вечір. Ні, ми закінчуємо. Оу, іди сюди. А ну іди сюди. Вийде його захопити чи ні? Оу, є! Оу, ноу. Блін, розірвало. Шкода. Дуже шкода. Wait. Wait a bloody second. А, воно мені наступний квест уже взяло. Господа, я думаю, що відбувається? Ні, я йду в основному по якимось другорядним. Так, Survey Agamon D in Chin. А ти що, тут навіть друга анімація, так? Тільки не робіть завантаження. Що від мене треба? Воу-воу-воу-воу-воу! Оу. Окей. Окей, мала, йди сюди. Хто там на мене вирішив напасти? Що, вони пошкодили якісь мої системи? Так. Іди сюди, іди сюди.
Підходь по одному. They're jumping out of here. Grab jump is back online. Єй. Грабджаб. Грабджаб is back online. А де мій лут? Ні, серйозно, де мій лут? Як взагалі працюють кулемети в космосі? Це ми трошки... Що з нашим кораблем? Він типу це іскрить? Де той лут? Ні, це планета. Ви серйозно? Немає ніякого луту з цих піратів? Має бути щось. Оці от стрілочки, вони ж на лут вказують, правильно? Отак. Ще тут має бути один, як мінімум. Ей. Зупинись. Так. А хіба ремонт не... Ні. О, тепер. Скільки воно ремонтує? А, воно ремонтує поки... Окей. Привіт. У мене сьогодні є такі маленькі кукурузки. Знаєте, які отак їдять. Я їх колись купував в Каліфорнії. Open Planet Map. Так, Окей, а що я повинен зробити? Приземлитися і знайти рослини і тварин? Чи що? Так, на цій планеті нічого немає. Set landing target. Land. Давайте глянемо. Beginning land. Чо? Land surveys may require you to explore multiple plant biomes. Turn landing in different spots on the planet if you run out of things to scan. Landmark, life signs, and hazard map icons will point you to areas where you can discover noteworthy planetary traits. Build an outpost with a scan booster to increase your scanner range. Holy fuck. Побудувати аутпост. Ми такого ще не робили. Captain, it is pleasant to see you.
Так, а власне, в чому заключається моя місія? О? Ресурси 0 із 2. Типу, я повинен зайти на цей закинутий завод. Це буде вважатися, що ми щось знайшли. Хто там кліпи робить, а ну? Температура мінус 190 градусів. Ні, ну хоча б цей в скафандрі. Круто, круто. Оу. Це якийсь аутпост. Оу, окей, окей. Abandoned Robotic Facility. Так, так, так. Тебе спалила стрічка. Воу, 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 воу! I feel like a superhero here. Так, давай знайдемо вхід. Так, відновлюємо. Що там у нас? Давай одну хілочку візьму. Я ще знаю, що думаю. Мабуть, ми візьмемо щось. З'їмо. Що дає мені плюс до О2. М? Ось вона. Нойс. Не знаю, наскільки мені ці ресурси знадобляться. Ага, він вирішив мене дробоком. Ясно, ясно. Зібрали якихось батарейок. А тут нічого не було, правильно? Проставляється зброя. Це не відкривається. Ні, в дашборді воно, по-моєму, не показує. Пікабу.
Привіт, привіт. Take the good stuff. Leave the rest. Good stuff. Ah, that's some good stuff. Today's not gonna be your day, pal. А це свій. And down. З киснем тут погано все дуже. Диви, але вони не можуть нічого пробити. Ми поживаємо добре, та як. Die already. Різав людей до того, як це стало мейнстрімом. Хе-хе-хе-хе. Nobody's gonna miss you. Anyone pull back now! You should be the one dying. Супер. Так, 1, 2. Патронів набрали. Іди сюди, Любчику. На тобі. Упс. Ой, доброго дня. А хто це у нас тут? Ти що, самий модний? Ні, ти самий мертвий. Вирішив битися проти командос. Так, що тут у вас? Подивіться, ми використали одну аптечку. Одну аптечку за весь цей час. Пішли всередину, зайдемо, якщо тут є щось. Що це таке? Це їжа? Чудово. А то пустий з-під яблук пакет. Оп. Патрони. Що? Просто так лежить аптечка? Вона вже відкрита. О, ні. Якась Science Facility. Hey, good to see you. If you're sure you don't need backup. Угу. Стій тут. Retrieve waiting... Що? Waiting followers? What the heck? It's going down. Where's it coming out? You gotta drop some of that. Та ну як я повинен... Move it!
Яким чином я повинен грати стелсом, якщо мене бачать весь час? Wait, your time's coming up. Going fifth. Go. Камон, люди, ну хто ж так нападає? Я просто хожу і лутаю вас. А я так розумію, у мене зараз перевантаження, так? Мабуть. 80%. Маса 205 і 145. О, у нас зараз шалене перевантаження. То не дивно. Cereal, супер, їжу взяли. Скатечку. Так, окей. Can't hear anything. Упс. Дядь, а ти якийсь товстунчик був. Фух. Було небезпечно. 1,5 майже тисячі кредитів. Я не знаю, що таке скугал. Броня, яка у нього була схожа була на таку, яку мені б хотілося мати в собі. Вау, scientific grade. DigiPeak. Я думаю, у мене зараз просто шалене перевантаження. Мені по-хорошому треба десь 2 аптечки знайти. І все буде добре. Power required. Оу, я, до речі, знайшов цю Power Cell. А де я її знайшов? Я не пам'ятаю. Але прикольно. Що вона в мене вже є. Так, кредити взяли. Звідти ми прийшли. Так, переведемо подих. Ковтнемо це час кави. У мене сьогодні дуже, називаємо це, здоровий сніданок. Я собі. Бутерброд. Типу круасан. Це сирочок. Як вона, турки. Індичка. Банан. Міні-морквинка. І оці от кукурузки. Що, верхня частина відкривається окремо?
О, я можу щось приготувати тут? Ану. Нічого не можу. Шкода. Ні, цей бутерброд з круасану. Ну, так, порівняно з просто кавою і цукерками, бутерброд з круасану якогось м'яса. І сиру це набагато здоровіше. Я ж не кажу, що я просто приклад для наслідування, і давайте всі робіть бутерброди з круасанів. Я тільки себе похилив. Що, він від одної тички здох? А, привіт, кредити. Що у вас ще є? А це що таке? Гелій? А вони потім наберуться? Виглядає так, наче ця штука повинна продовжити набрати гелій. Так, це звідки ми прийшли? Добре. Симпатична картина, я б собі таку повісив. Це що, діджипік? Ні. Але воно майже 1000 коштує. О, це нам треба. Привіт, хілочка. Прототайп, еквіпмент. І що мені з ним робити? Ну от бачиш. Я ж кажу. А? Куди дівається анімація першої атаки? Я не знаю, звідки цей звук. Але нам точно треба вигрузити все, що у нас з собою є. І можливо перелетіти. Ну, 90,91%. Це значить, що 10% десь нам треба взяти. А майже забув, у нас же є один скілпоінт. Так, я можу вже мілі прокачати? Так, можу.
Лишилося всього вбити 100 людей ножем. І я буду хілити себе на 10%. Після кожного вбивства. Це ж прекрасно. Greetings, Captain. All right, comes out. Well, Чує, ми вдома. Так, нюгайте, давай дивимось. Не знаю, що це. Пістолет з глушником? Ні, це не глушник. Костюм з гіршим фізом. Я можу зараз його. Не можу. Це їжа. Багато їжі і хілок, це прекрасно. Якийсь кабачок. Гірший шолом. Ще один гірший шолом. What? 20% damage for 2 minutes. Просто цікаво, ну от, подивіться на форму цієї штуки. Чисто, ну, перша думка, куди ця штука може засовуватись? Powerful Combat Enhancer. Я розумію, що це, скоріш за все, просто укольчик. І, типу, ти ставиш 2 пальчики, тримаючи цю штуку, але виглядає так, наче це, ну, якась інопланетний проб, який вставляють туди, куди сонце не світить. Так. Cargo hold. Inventory. Маса все ще багато. 15 гранат у нас є. Вау. Треба взяти гранату от сюди. Equip. Єп. Емо. Взагалі, в чому сенс носити стільки патронів, якщо є? Ресурси, так. Store all resources. The container is at max capacity. What? Excuse me? А що це значить? Це значить, що я не можу зберігати у себе в карго, в кораблі всі ці предмети, але можу зберігати в кармані? What the heck? Окей.
Так, у вас безкінечні кармани, бо у вас сумка Герміони, але в той же час ви нічого не можете зберігати в кораблі. Так, карго 439 із 450. What the f... Jesus Christ. Так, у нас 59 тисяч, нам треба сьогодні спробувати купити корабель. Your ship is way bigger than Dad's. Я не можу просто злетіти. Time to leave. It's the heart. Тільки не в космос, не в космос. Просто поясніть мені, типу, де логіка, де логіка? Achieving orbit now. Blown out their grab drive. We've been hit! Hester? You think I'm a pest? Of course. Іди сюди, іди сюди. Just say This is the Freestar Collective vessel. Please respond. It got a little too exciting back there. My crew wants you to know how much we appreciate the help. Та на здоров'я? Way we can repay you? I could use some extra repair parts. That's fair enough. Credits would be appreciated. Salvage rights are enough for me. No need for payment. Extra repair parts. You take care. Yep. Cool. Дуже реалістичні. Spaceship Derbies. Wait a second. Там є Spaceship Derbies на цій планеті? landing site locked. Take us in. What's to see around here? А ресурсів взагалі нема. Привітки. Роствор нижнє Дякую, підкреслення заряд, ласкаво UA просимо. зарядив нас з 8 глядачами. Ласкаво просимо. До зустрічі. Привіт. Я думав, ти зайшов уже до мене, такий до зустрічі. Перше повідомлення, людина зразу прощається. Єй. Дякую за фон. Наша робопомічниця мала привітатися з тобою правильно. Ну і що, як вам Lies of P? Ми тоді грали в демку. Я от не пам'ятаю, ми після демки грали в Elden Ring чи до. Оце Ship Derbies. Ми мали приземлитися там, де залишки корабля.
Але я щось не дуже бачу залишки корабля. Хе-хе-хе. Мені цікаво, що ти скажеш на це. Що ти скажеш на це, а? Є! Так тримати. Оу є, ми виконали цю місію і нам дали навіть 1000 кредитів. Abandoned by a chem laboratory. Wait. Оу. Так це реально прям ціла лабораторія. Required computer. Ой. All Earth Hunting Rifle? 5000 вельве, звісно, беремо. Тобто, чисто в теорії ти можеш десяток-два взяти зброї знайти. І за рахунок цього купити космічний корабель. Окей. Whatever. А де є вхід тут? Мені сказали, що треба якийсь комп'ютер, щоб потрапити всередину. Я так розумію, що в мене його просто немає зараз. Добре, добре. Але я не перестану їсти равликів і бізонів. Ти не будеш вказувати мені, як жити. Я не знайшов нічого цікавого тут. От так от. Tape measure. Ну, а якщо серйозно, де корабель? Я можу поставити от пост? Що, поставимо тут аутпост, поставимо наш перший аутпост на планеті, на якій нічого немає, крім пари ресурсів. Так, чому б ні? Я гадаю, що десь тут буде непогано. Cannot place outpost? Що? А? Що? Environment record... Я не встигаю прочитати. Oh, planetary, хібі, щось туди-сюди, nation. Так, science. Це, мабуть, science десь. Astronauts, geology. Outpost engineering? Ні. Let's say planetary habitation, you can build outpost on planets with extreme temperature. Ні хріна собі, скільки мені треба. Тобто я можу зараз будувати тільки на якихось самих звичайних, правильно? По-моєму, нас обманули. Ну, типу, немає тут ніякого дербіс. Captain, hello. I am satisfied to see that you survived your most Surface map.
Це в протилежну сторону від цього, окей. Так. Там аутпост, значить в цю сторону в Дербіс. А, тепер воно висвітилось. І чомусь ти не можеш приземлитись прямо біля них. Це такий прикольчик. Ти приземляєшся за 400 метрів. Сканувати? А, отак от? О, точно, прикольно. Типу тоді скан буде активним, коли ти в режимі сканера. Я щось думаю, що тут буде вхід. Добре. Я не можу потрапити всередину. Ой, нормально він так приземлився. Ага. Їжа. Їжу ми любимо. Ще трошки їжі. І це все? Серйозно? І це заради оцього ми сюди йшли? І я думав, що знаєш, тут буде щось типу як в третьому Borderlands здоровенний. Оу, окей. Окей. Storage бокс непоганий. Беру свої слова назад в плані халявних ресурсів. Ці кораблі — це золота жила. Structure. Пішли, сходимо до Structure, подивимось, що воно таке. Скільки там, ще 300 метрів? А це що? А? Кейв? Ну, кейв він в Африці, кейв, так. Тільки не кажи, що у нас уже перегруз. А він до останнього чекає, щоб не йти за нами? Чи як так у нього виходить? І чому я не можу викликати свій корабель до себе? Практично в кожній грі зараз можливо це зробити. А тут ні. Хтось вкрав монітора. Wait a second. I don't take photos of people. Sorry. Look at this place, right? Right. Can you believe we're here? Ваше здоров'я. Oh, got any trade by any chance? I have some things, but probably nothing you want.
Take a look. Так. Патрони, ні, дякую. Boosted injector. Травма пак. Окей, ну таке може згодитись. Я можу їй щось продати? Оу. Коли ми її взяли. Її ціна була 5000, по-моєму. Зараз її ціна показує 600, ясно, значить вони дуже дешево купують. Він уже встиг зняти скафандра, так? Ясно, дядько. Нема чого красти. А ну. Так, дивимось. Вау! Ви знали, що він вміє вдягатися за долі секунди? Я ні. Це фантастика. Так, ну я туди не піду. Мені треба назад до корабля. Де мій корабель? Ні, серйозно, де мій корабель? Га? Я не можу бачити так далеко. Типу, мені треба добігти туди, щоб почав з'являтися на... Ого. Майже кілометр пробігти. За що мені таке? Вчора приїхала нова кава. То це зараз я її п'ю. Гравітація 026. Кірігаяка, дякую за фоллоу. Сподіваюсь, ти не орк. Добрий день! Хто ти, а ну? Аккаунт створено 2 хвилини назад. Так. Що ми з таким робимо? Ctrl-C / restricted. Додати. От так от.
Кокпіт. А тут немає особливого значення. Нам треба, значить, на якусь планету, де є можливість продати ресурси. Так, back to system. Back to galaxy. Це я не можу. Це все, що я можу робити? Альфа Центаврі, Сол. Ми були в Солі. Олімпус. Альфа Центаврі. Це показує, що там, де є міста, чи там, де є квести? Полетіли туди поки. Ваше здоров'я? This is Freestar Space. Please hold your current speed and heading while we scan you for contraband. Scan complete. Go Are ahead and you land. okay, Dad? You look tired. Yeah, you're sweet to me right now, and I'm alright. Your dad's just not as young as he used to be. Так, це все дуже круто. Сонячна система. Ніон. Що? Attend your interview at... Оу, точно, у нас тут є навіть квест. Ха-ха-ха, ресурсів немає на цій планеті, так? Set landing target. А й може просто приземлитися? Супер. Зайдемо хоча б в місто, глянемо, що там є. Продамо своє барахло. Можливо, у нас набереться достатньо грошей на новий корабель. There's nothing in the solar systems quite like neon. Crazy. Are you winning, son? Dull neon. Absolutely. Просто якийсь технішн. Got anything you need to offload? Trader, Yep. you should inspect your ship for heat leeches every couple. You were able to land it, so I'm sure whatever is broken can be fixed. Yep, absolutely. I'm Ships sure on you can find sale. something you like. Давай. Гірший. І у нас є на нього гроші. Falcon. $132,000. Так, що у нього тут? 600 карго. Лазери, далі стрибати, більше трошки щит, більше крю. Реактор гірше. Трешер. Кефір. Так. 2600 cargo capacity і 90. Балістикою ми не користуємось. Стрибок такий самий, реактор краще, щити менші. Окей. Мене цікавить оцей. Менші щити. Це гірший, 32 тисячі і що в ньому?
2 крю, менше стрибків, трошки більше щитів і трошки більше карго. Але реактор у нього хороший. Можна наліпити на нього. Добре, давай подивимось, що ми зможемо продати, і після цього. Ні, диви, все одно. 658. Окей, ну таке собі. Так, тут я все, здається, вже попродавав. Sell from ship inventory. Так. Ха-ха-ха. Що вони пропонують мені продавати у інших якихось продавців, чи що? Так, я не зрозумів, де мої кредити? Типу, в чому прикол? По-перше, куди ділись мої гроші? По-друге, чому в мене знов перевантаження? Я хіба не попродавав все? Виходить, що ні. А зараз продамо десь у місті. There should be a sign, dump your Aurora here. You'll make a fortune if you put a net right under here, I'm not even kidding. There's nothing in their settled systems quite like neon. Crazy, terrible, but never dull neon. Cut the act. Sniffers picked up the Aurora you're carrying the second you stepped through. All right, get up slowly and turn around. Try to run and we open fire. Окей. Удачі вам. Need something? Хто його знає? Neon. Some people love it. I spent too much time trying to stop bad guys here. Whole place just gives me a headache. Кава. Ну, давай. А це ми взяли з собою просто каву. Frank Rennick's all in a twist because his robot got vandalized. We had a good laugh about it. О, це банк? Стіл? А, я можу спробувати вкратити з банку грошики? Ну, не знаю, не впевнений, ще поки хочу. Не впевнений, що хочу красти з банку поки що. Стоїть там ригає, чи що?
Це там, де можна собі змінити зовнішній вигляд, чи що? Так, ясно. Ні, дякую. Туди мені не треба. Ми і так виглядаємо ідеально. Neon Security? Так, це ми там, по-моєму, повинні пройти співбесіду якусь, так? Ever wonder how the Crimson Fleet seems to be everywhere? It's because they have little outposts everywhere. There were so many facilities abandoned after the Colony War. The pirates used them as forward operating bases. No. Hey, wait. You were there? When those security assholes nabbed me. Please, have a heart. You need to help me. Well, what? It sounds like you're where you're meant to be. What are you in for? Am I guilty? No. I mean, yes, I'm hypothetically involved in Aurora smuggling. But who isn't, right? What's going on here is about more than some bullshit charges. Wow. Thank you. Oh God. I gotta admit, I'm freaking out here. I've lost my job. I've lost my creds, and if I don't square things with Yannick Legrand, I'll lose everything else. Everything. Oh, Yannick is expecting a package. Really not so legal package. If you deliver it to him, he'll know I'm loyal. Don't worry, Yannick's loaded. He'll take care of you. I don't know. I don't want to wind up in the cell next to you. Who is this Yannick character? Oh man, you must still got space dust between your ears. Yannick Legrand's got the best booze and refreshments outside of the Astral Lounge. And unlike Astral, it's priced for real people, not just corporate heels. And he's the maker of blends, so he's the man. In a kind of punch-your-face sort of way. I, don't. But you are my last and really only chance. Security won't give you a second look. It'll be fine. Так, знаємо ми Please, таких. just deliver the package. My crate's on block O2 in Ebside. My authentication code is Alpha 3 Kilo 4. Just tell the manager and she'll key you in. The package is there, everything accounted for. Just take that to Yannick and hopefully this damn nightmare will be over. А, так, це все в'язничні камери були. А не офіси. Так. О, та ти що? If my ship goes long again, my girl is gonna kill me. You don't want to pick a fight with me. Astral Lounge. I mean, confession time. I used to blow off some steam there. Bad idea. Trade Tower Lobby restricted? Wait. Wait. Я не можу піти в Trade Tower Lobby. Буде прикольно, знаєш, якщо аудіо, яке тут використовується, воно призведе до якогось там копірайт страйку чи що. Click elevator.
можу вкрасти тарілку з їжею. Ясно, ясно. Отаке. Що ми тут забули? Я намагався продати свої речі, але чомусь у мене знову забрали речі і не дали грошей. Що відбувається в цій грі? Чому ця гра намагається постійно обкрасти? Here for the Astro Lounge? Enjoy. The elevators can take you to one of the many Ні. corporate offices located in the trade tower. Це якийсь клуб, в якому збираються дивні люди? Люди з нетрадиційною сексуальною орієнтацією, наркомани. Я чув, що вони назвали якісь наркотики поряд з входом сюди. Так. Була жіночка, яка сказала, що її дівчина її має вбити, якщо вона щось там зробить. Ні. Я думав, мені через ці двері треба пройти. Ні. О, бачиш, мені не треба, щоб мені підказували, я сам здогадуюсь. Я аналізую. Серйозно? О май гуднес. Коротше, це такий собі Амстердам. Be careful around here. Sleep crates for rent. It's tight, but it's home. Sleep crate. People actually live in the things? I need a room? No. You have the proper authorization code, and I'll let you into any place you like. I might even throw in a thank you. You look like the type that might appreciate it. I got it. And authentication is all green. Look for C153. Before you go, I'm going out on a limb here and assuming your account's more flush than my usual clientele. I've got some evicted crates set up to go to the dump. Might be full of week old Cazimbas, or it could have the original Miguel Rafael Bailamos. Only one way to find out. Ага, вона пропонує мені купити. Я зрозумів, це схожа штука, як в Америці є, коли ті сториджі, які не оплачуються, хтось може купити їх в міст. Типу, він закритий, ти платиш гроші, і тепер це все твоє. Всередині може бути, просто насрано посеред контейнеру, а може знаходитись щось цінне. Спробуй свою удачу. Great. Unit C203 is now keyed to you. Best of luck. C203, а як я його повинен знайти? It's on the tip of my tongue. Don't look at me. I haven't got a clue. Frontier. Тут мені в будь-якому випадку сюди треба зайти, так? А де він? А, оце він? Не густо. Я можу взяти собі цю коробку. Я міг через віконечко подивитися? Чисто в теорії так. Please drop some of that. I'm hurting just watching you. Ага. Оу.
Really? Grab and go. Добре. I have some sleep crate units available for rent, but Давай годинку поспимо. Це автохілка виходить. Ти можеш поспати, відновити здоров'я. Може ми ще стаємо сильніші? Spaceport terminal. Mining League. Ikuchi's a lot of fun. I even bring Cora here every now and then. Neon Tacticals. Freestar Rangers. Може тут щось є цікаве для мене? What can I get you? If you're here to buy, take a look around the shop. Just keep your hands where I can see them. My store, my rules. Ти диви, If you який. don't like it, talk to Styx. He runs our complaints department. That's more like it. You know, I'm sick and tired of people coming in here and treating Styx like he's some kind of sideshow exhibit. I mean, look at that graffiti they sprayed onto his chassis. If I could find the asshole who did that, I'd make him pay for the paint removal. Feel like bringing the pain, huh? Так, sell. Є в мене що ще можемо продати? Ну таке, якось не дуже вони. Ой. If you've got the credit. Weapons. Щось електричне? Бум-бум за 18 тисяч. Що? Caseless Shell? 290 в мене є їх, окей. Ви, мене зброя така взагалі не цікава. Давайте мені щось мілішне. Чувак, скажи, що у тебе є мілішна зброя, яка мене цікавить. Ні, дякую. Все. А я можу тобі продати щось з... Так, з корабля? Ага. Ясно. Якщо продавати вендорам... You know, Styx, crime in this city gets worse by the day. Vandals, thieves, gangs. I'm sorry. I did not understand your query. Please rephrase. Якщо продавати категорію... Якщо продавати айтеми з категорії, яка є в магазині, то ти отримаєш більше, правильно? Така логіка. Добре, будемо мати на увазі. Я досі привантажений, так? Бо я не можу продати все. Aurora isn't fun. It's a poison, and it needs to be taken off the streets. Okay. Welcome to Newell's. If you're looking for any specific goods, Rosa and I guarantee we'll beat Sieghart's lousy selection every time. Oh, I don't have a problem with this place. My problem is Siegert himself. That man has absolutely no respect for the business community on Neon. Добре. He skips merchant meetings and refuses to participate in any of our group buys. Worst of all, he pays off Neon security to
keep his place safe. Yeah, sure. If all you care about is yourself. Every payment Так і Sigurd є. makes validates Neon Всі думають лише Security's про corruption. себе, He's setting коли a ведуть bad бізнес. precedent that many merchants are forced to follow. Чому я повинен працювати в собі і в мінус? Sorry. I know I can get a little intense about these things. If you'll forgive the outburst and have a look around, I'm sure you'll find something you might want to buy. Давай, показуй, що тебе. No problem. Так, для початку sell. З корабля. Ну, це прикол такий. Ну, нічого не коштують. Це 2,6. Це ще перевантажений. Гелій. Все продати. Так, все, тепер будемо бігати як зайчики. О, я подивився, що у нього є. Подожди. Давай. Spacesuits. Гірше, ні, дякую. Паки. Це ті, що я йому продавав, так? Гнидота, ти йому продаєш за 100, він тобі назад продає за 1000. Пішли ви в одне місце. Вендори, блін. Хрінендори. У нього нічого й немає, так? Діджей-піків куплю у нього хіба що. Таке може знадобитись. То жесть якась. Ну, типу, настільки? От прям тобі в очі ссить. Ти йому даєш, він такий, хочеш назад отримати це зараз? В 10 разів дорожче. Бляха, ну це економіка. Ясно, взагалі немає ніякого сенсу збирати речі на продаж. Я не буду цього робити. Я витрачати купу часу на те, щоб бігати перевантаженим. Дякую, до побачення. Paradiso. All this time we thought he was just being some miserable hermit on Aquila. What's up? You think he finally regrets disappearing? Ah, customer. Feel free to spend your credits. I think he finally Or get the hell out. Your pick. Yeah? You need something? If you're here for blend, I just had a new batch come in last night. Huh, okay, suit yourself. But you have no idea what you're missing. Look, I don't have time for chit-chat. I've got a lot of business to take care of, so if you don't mind hurrying this along, that'd be great. As soon as word gets out, Blend is back in stock. It's going to be a stampede.
Не дуже хочеться з ним говорити. You're with Nesher. I see the family resemblance. You're practically twins. I know he got pinched. So if you are some undercover neon security goon here to shake me down, beat it. Yannick's no one's mark. Oh, really? Huh. Fascinating. So Nesher came through. Might be he's less crappy than I gave him credit. Who am I kidding? He's a bottom feeder. But when all the good fish get gobbled up by corporations, sickly minnows are all that's left. Take the creds. I am known far and wide for my generosity. Ask anyone. 2500 дали. Окей, супер. Yes. He is loyal. Loyalty will be rewarded. You look like talent. Serious talent. And no one knows you. Yes. You are looking at the one and only maker of Yannick's blend. It's potent. It's good. And it's a jackhammer of a kick. The kick is the problem. But you may be a solution. I'm thinking a new, cleaner, smarter operation. With you working for me. Absolutely not. Ah, and smart. I like you. Blend needs Aurora, yes? And Aurora is totally illegal outside of the Astro Lounge. And really illegal off-world. If the Rangers catch you with Aurora on a ship, oh boy, that's a long time in the clink. And if the great Benjamin Bayou finds out you're selling it on the streets, even bigger trouble. But so far, I have outsmarted them all. And together, we can keep making loads of credits and making a fool of the great man Bayou at the same time. Sure you don't want some extra blend for the No, road? абсолютно ні. Ми з наркотиками зв'язуватись не будемо. Хоча ми й доставили тобі якийсь пакунок. Будемо вважати, що там були цукерки. Так, це не тут у нас десь повинна була бути співбесіда. Welcome to Ryujin Industries. Can I help you? Okay, check in. You must be one of the candidates that Imogene Salzo is interviewing today. Her office is down the hallway to my left. Take another left at the conference room, follow it around to the right and up a small flight of stairs. Then take a left and keep heading that way until you see her office. Sounds like a maze, right? So if you want me to walk you back there or have any questions, just let me know. I can find the office Great. myself. Well, good luck then. I'm sure I'll see you on your way out. І я планую вийти через вікно. You can just feel all that corporate bullshit oozing from this place. Ugh. Так і є. I better do this right. I don't want you go breathing down my neck. Так, сходи. Don't cause any trouble. Ці сходи реально кудись ведуть?
so much safer with one of those drone security robots. Keep out of my way and I'll keep out of yours. And the kids are going to love it. That salesperson. I wish the people here were a bit more informative. Це жінка. Я б хотів туди потрапити. I'm glad these bots come with extended warranties. Поїдемо назад. Що, сюрприз. Не чекав мене побачити. Oh, wait. I hope you're more prepared than the last one. Have a seat. And your friend can wait outside. Okay. I'm sure they understand. All right, just to get a few things straight here. I'm Imogen Salzo, Senior Operations Specialist here at Ryujin Industries. Okay. I don't normally do this, but my counterpart Yuko is indisposed at the moment, so here I am. We're looking for someone to fill an entry-level administrative position. Apparently our algorithm felt you were a decent match. So let's get this started. Why do you want to work for Ryujin Industries? Я в душі не знаю, я просто йшов по вулиці і мені реклама сказала, хоч прийти співбесіду. Why not Ryujin the best tech company in shuttle systems? I'm just looking to make a few credits. New amps are revolutionary. I want to be part of what's next, I heard. We will hire the best and brightest, so here I am. I'll be sure to let our marketing team know their phrases are catching on. But I hope that's your sense of humor showing. Not to say we don't have our share of self-important attitudes here. In fact, you'd fit right in where some are concerned. But, moving on, why do you consider yourself qualified for a job like this? Подивись на себе, мала. Вона ж точно під цими наркотиками, які легальні на цій планеті, правильно? Вона просто засинає на інтерв'ю, глянь. Такі. Alright. I know I can do this job, and I hope to prove it. It's entry level, anyone can do this job. Fair enough. I wouldn't say it qualified as much as I'd say I need this job. I'm not just winging it here. Is my experience not enough? Must be nervous. Well, that's a blunt answer. Not that I'm going to argue since I feel the same. So, next question. How motivated are you to succeed? I'll go above and beyond to get this job done. It depends on what I'm working towards. I'm just hoping to not get fired. Here at Ryujin, that's completely up to you. It's not unheard of for someone like you to reach an executive level position. Plus, we're pretty good at finding any untapped potential, so if there's a role we know you'll excel at, we'll find it. And finally, my last question. Ну давай, нарешті вже. If you worked here for 5 years, what role would you see yourself in? Ким ти бачиш себе через 5 років? In 5 years I'll be running this company, hopefully, and have a role in management here. Research and development, I want to play a part in the future of technology I prefer. The complexities of cybersecurity, I doubt I will make it 5 months, let alone 5 years. Okay. With that attitude, I think you meant 5 weeks. So look, since there's a million other things I'd rather be doing than this, not to mention that this isn't even my job, you're hired. Тобто абсолютно немає значення, що я відповідаю. Of course. First order. There's a meeting starting soon, and I need you to pick up the coffee order at Terra Brew. Fairly easy, so you shouldn't be able to screw it up.
If there's a line, skip it. Tell them you're here for Imogen Salzo, and you should get served right away. Блін, ну це ж найкращі квести в світі, правильно? I hope I can wrap up this next assignment quick. Ти вбиваєш десятки піратів ножем, голими руками, і тобі кажуть, слухай, а іди, будь ласка, знаєш що? Іди каву принеси нам. Так. Чоп-чоп. Я думаю, це останній раз, коли ми були у них. Bye, have a good time. Жесть. І це реально такі квести в такій грі? Так, добре. Що у нас є ще? Ну так, ну гра ж про це. Значить, про що Starfield? Про те, щоб принести каву. Про те, щоб будувати кораблі у формі чоловічих геніталій та всякої зброї. Про те, щоб дивитися, як NPC застріють в текстурах після того, як їх вбили. Круто? Так, survey. Ще одну планету, supply one. Destroy the Crimson Fleet Ghost. Я хочу оце от. Set course. Ми можемо туди долетіти? Є. Go, go, go. Ти тут по мені стріляєш? Хе-хе-хе-хе. Шипарц. Де тут ще був шматочок? Солоденький мій. Окей. Так, що там у нас? Exit scanner. Ей-ей-ей, стоп, right stick. Ні, я... Вийти з сканера, натиснути right stick, поремонтувались. Good. Все, місія завершена вже то. Supply. Хто ж як не я? Якби вони схрестили No Man's Sky разом з Starfield'ом, це була б гра року, однозначно. А так... Щось таке.
Builders first needed any money. Добре, підемо по основному квесту, значить. Напевно, що ми або щось продали. Мантіс, чи вже можна летіти сюди? Out of reach. Давай сюди і потім стрибнемо на Мантіс. Всі мені кажуть, що треба зганяти на Мантіс, там щось класне дають. Так. Back to system. Де там ця? Сюди, здається, нам, так? Я можу помилятися, я просто зайду в квести, так буде набагато швидше. Або Міксі, Мантіс. Set course. Так, давай сюди. Yeah, have a good time. 3, 2, 1, нам показують анімацію, після якої йде завантаження, бо вони не можуть зробити безшовне завантаження. Абсолютно нічим не відрізняючися. З 30 рівня Identified Ship. Упс. Бачите? Я не можу ніяк його. Ну, тобто зістикуватися з ним. Exit scanner. Мені не показує опції зістикуватися з ним. Добре, напевно, це просто квест, і мені треба його виконати. Ага. Зараз ми приземлимось, там скажуть, що є якась активність, ми знаємо, що це за корабель, іди його збий. І ми такі, окей, пішли його збивати. Це насправді якийсь автобот. Some people go their whole life without this. Якось воно трохи дивно. Нас ніхто не зустрічає. Привіт, дядько. Enjoy your stay, knowing you're in our capable hands. О.
По-моєму, тут була якась активність. Давай глянемо, чи є активність, яка з'явилась після того, як ми тут приземлились. Ну так. Ага. Окей. Є міні-квест, супер. Welcome to Paradiso. Jiro Tsukiyama at your service. Do you have a Tsukiyama. concern, or is there something else I can help you with? Чувак, ти ж сам мені якби позвонив. Ah, yes, of course. I'm glad you came. As you can imagine, we're in a bit of a predicament. Under normal circumstances, we would not enlist outside help in this manner. But this is a matter we can't afford to worry our guests about. As such, we need to handle this discreetly. Failure on your part to do so could have severe consequences. That is true. So, before we proceed, can you swear not to discuss this with anyone else unless explicitly directed to do so? Understood, I swear. Let me know what you need me to do. Yeah, I agree. Just hurry up and tell me what you want already. I'm going to need to think about this. Getting back to you. I understand you're eager to get into it, but if you're unwilling to take this seriously, I can foresee problems in your future. In my Not future? Not too long ago, a strange and enormous ship appeared in Parima space. It's now locked in orbit around our planet. So far, it doesn't seem to be hostile, but any attempts to communicate with it have been in vain, so we're unsure of the ship's intentions. Я теж спробував з цим кораблем поспілкуватися. Він нічого мені не відповів. Seems like a delicate situation. Go on. Get to the point. I assume you want me to blast it out on the sky. What do you think we're dealing with? They didn't respond to communications. What kind of ship is it? Any idea who it belongs to? Not quite. It took some time, but we received a transmission. It was all, pardon the phrasing, it sounded almost alien, like nothing anyone's heard before. Clicks, distorted groans, buzzing, really disturbing sounds. Now, one of our engineers says it could just be some busted comm equipment or incompatible signals, but we're not sure. Okay. So far, no one's disembarked from the ship. No landing craft, nothing. We don't have the staff or ships to spare, otherwise we'd dock with it and attempt to board. It bears no discernible markings or allegiances to any manufacturers we're aware of. I'm hoping that doesn't mean we're dealing with some sort of new deep space threat. Oh no. It is. Whatever's going on, we need to approach this with care. First, see if you have more luck communicating with them. If not, you may have to try boarding. Та я збираюсь його забордити. It's important to remember to seek diplomacy with who or whatever's on board. А, блін, дипломатія. As soon as you have any more information, report to Oliver Campbell. He's the CEO of Paradiso. All formal decisions will need to go through him, and he'll have your pay. Good luck. Ти сказав мені, що мені треба відкрити вікно дуже. Between you and me, that ship is the most exciting thing that's... Сиджу тут, задихаюсь. Цікавий чел, він такий, слухай, ну, ця штука загрожує всім, хто тут у нас є, бо ми поняття не маємо, що це таке, але це так цікаво. Вау, сам би пішов до нього, так? Хе-хе-хе, fire extinguisher. Get out of my way, you dumbass. Так, це у нас буде в космосі, тому ми візьмемо цю заточку. Captain, do you require my assistance? No, I don't require your assistance, thank you. Take off. I said take off. Shield offline.
Мені цікаво, як після всіх зльотів з одного те самого місця у них абсолютно чиста оця от платформа. Злітно-посадкова. Так, і що ми повинні спробувати? А, точно, ей. Зафокусити. От як треба було робити. Hello? This is Drew. Could you repeat that? Sorry, you're breaking up. Can you try a different channel? I don't think this is working. I'm gonna attempt the docking procedure and we can talk on board. Чого раптом він почав зразу летіти? Ми стояли на місці. Чого раптом, після того, як ми закінчили з ними спілкуватися, корабель дав повний газ? Board. Я готовий різати прибульців. Speak with the ship captain. Hello. Remain calm. There's no reason to suspect whatever it is hostile. You're human. Of course I'm human. I take it you were expecting someone else? Human? I know there were other options. No, can't you see I'm actually a weird scary monster with tentacles? Clearly you're not. You're obviously human, but how are you here? We didn't know any others left Earth. I'm almost sad that didn't work. Perhaps we should greet our guests. Of course. Manners. I'm Captain Diana Brackenridge. This is Security Officer Bomani Reader. And this is Dr. Mabuti da Costa, one of our elders. A pleasure to meet you. I'm Drew and I'm here to help. Why? Don't tell me you're going to ask me for some sort of huge favor. Yeah, look, I'm just here to help the people on the planet down below. What is this ship? You've come aboard the Earth colony ship, Constant. Oh my goodness. Generations ago, we set forth from the planet Earth with the mission of colonizing a new habitable world in the spirit of our ancestors nearly a millennium ago. Jesus Christ. I see. As you may have presumed, we're in a bit of a bind. Our ship has finally completed its near 200-year journey from Earth, only to find our new home seemingly colonized by, well, we don't know. Communications haven't been successful, so your arrival is fortuitous. Perhaps you'd be willing to act as a middle person between ourselves and the others. I'd love to know more, but maybe we should get away from this airlock first. You know, these others are human beings and they were here first. Not gonna lie. That's pretty big ask. Incredible, 200 years, how did it take so long to get here? Your question confirms one of our recent theories. It would seem that some form of faster-than-light travel or space-bending technology was invented during our long journey. That would explain why we would find people this far out into space. I guess technology leapfrogged us at some point. Interesting. I can only imagine that our predecessors didn't believe the technology would ever work, and so they made the decision to leave when they did. Wow. Well, the short answer is, we didn't. It's a generation ship, which is to say that most of us lived long, happy lives on board and passed our mission down to our children. It was never intended that the original crew would make it to our destination. The goal was always the preservation of the human race above all else. Though it would seem that was perhaps a bit presumptuous. Oh yes, of course. Where are my manners? Now then, please follow me.
there's much to discuss first. We'll speak more on the matter once we reach the bridge. Okay, Dr. Costa, you may return to your quarters if you wish. I will follow you to the bridge, ma'am. I do not believe we have need to fear our guests. Вони з дробовиками, яким типу багато років вже, так? Never seen a ship like yours before. Якісь помпові. Then again, I haven't seen any ships before you arrived. In the early 2100s, my ancestor, Rupert Brackenridge, researched a number of scientific scenarios: climate change, asteroid impact, nuclear war, global pandemic, and more. Each scenario showed the likelihood of an extinction-level event to be within 50 years. He fully believed Earth was destined to be rendered uninhabitable. We've always assumed that's what happened. So, he gathered the best and brightest he could find, built the constant, and set a course for this planet here. Так, ну почекай мене, куди ти побігла? Largest, most advanced ship ever constructed on Earth at the time. The Constant is a We were never trained to address threats coming from outside our ship. Lived and died on this ship. It really goes to show that there are no limits to human ingenuity and perseverance. О, слухай, у мене такі коробки є. Ми купили такі в Костку, щоб складати туди речі. На бакярді деякі. We've got strict rules around here. They're strict for a reason. Добре, якщо вони досі не комунікували ні з чим, яким чином у них є оцей Desk Assistant, який був на інших планетах? Без сенсу. Мені здається, що ви просто перевикористали деякі айтеми. This whole place belongs in a museum. Heck, it is a museum. Just stay out of trouble. Контейнери такі самі. Дуже підозріло. Так, до речі, де вони набирали стільки туалетного паперу? Типу попередні капітани? Ха-ха-ха-ха. Ага, єдиний веселий чел. І шапки такі самі, так? Вони не парилися з тим, щоб робити щось унікальне для цієї місії. No matter the outcome, I won't let my crew down. Imagine all those faces staring at you every day. No pressure, right? Це що за РПГ? Типу, вони тільки починають цю місію і... у них немає шансів закінчити. Colony Ship. Не чув про таку. It sounds like you could use some help with your situation here. It's difficult being captain for a colony ship. How is your crew holding up? How long have you been captain? I think I'm coming up on 6 years now. I was only a teenager when my father died, passing command of the ship to me, as is tradition. Because of that, I've had to sort of learn as I go along, instead of taking years of study and apprenticeship under the prior captain. I think some people on the ship resent me for not having the level of experience as my predecessors. But at the same time, without my command, we likely wouldn't have made it here so quickly. So quickly, oh yes, so damn quickly. A bit frazzled, as you can imagine. People are anxious about discovering that we're not alone, and also worried about what will come to pass. While we hope we can work out a deal with the people on the surface, they seem reluctant to reach out, so there's no telling what will come of that. I do know that Саве нижнє підкреслення йо нижнє підкреслення Тірс 25 дякую за фолов. Сподіваюсь, ти не орк. Ваше здоров'я. Єдиний
плюс-мінус варіант машини часу — це використовувати якимось чином чорні діри. Але я не великий спеціаліст з чорних дір. З будь-яких. Well, as I mentioned, we've been unsuccessful in communications with anyone up until you arrived, though not for lack of trying. Може вам радіо But since дати you're якесь? asking, maybe you'd be willing to be a sort of diplomat between us and them as we attempt to resolve our situation. Does that sound agreeable to you? The people and parties who wants the same our help. Sounds like you're just trying to float the hard part to someone else. Depends. What's it in for me? What's wrong with your communication We system? suspect that our equipment is woefully obsolete compared to whatever you all have now. In all honesty, we never expected to need to communicate with anyone, so our comms aren't particularly robust. That limits our options. We even attempted communicating with lights and sounds, something we saw in an old movie, but I don't believe they picked up on it. If anything, it may have inadvertently alarmed them. Okay. No, not at all. We simply have no other options. With no working communications and no way to head to the surface, we need outside help negotiating with the settlement we've spotted below. You see, we intended to settle here, but we assumed that they intend to defend their claim given their presence here. We'd like you to go speak to them on our behalf and help us negotiate a solution, preferably one that favors us. Не думаю, що, більш розвинена версія людей скаже так, давайте ми зараз звідси полетимо з нашого курортного містечка, а ви займаєте цю планету. I can do it if you tell me what you'd like to say to them. I'll try, but diplomacy may require compromise. If you had a claim to explain, how could others settle here? Why not just find another planet, actually? Based on the data our ancestors had when they launched this endeavor, it was determined that this was the perfect planet for us. Even if we had another viable candidate planet, we lack the resources to get there. And as you know, it took us 200 years to get here. Our people have no desire to go back to drifting the stars so their children's children can possibly settle on an inferior planet. А що як ви просто, спуститесь на планету, трошки попрацюєте, зберете на новий корабель і полетите собі нафіг? When we left Earth, there were no claims to planets this far out into space. We had assumed that we were the only ones attempting a generational journey such as this, meaning that there would be no need for a formal claims process. Regardless, my ancestor, Rupert Brackenridge, did manage to file a charter for this planet's first colony, to be named New Jamestown. According to his records, no one took it seriously when he filed it, so likely it was either ignored or the records were lost to the ages. Given humanity's lack of interest in colonizing the far reaches of space at the time, it shouldn't have been a problem, but again, here we are now. Okay, Yes, of course. But we need to start from a firm position and state our goal. If need be, we can compromise, work out a mutually beneficial deal or some such, but initially I'd like you to be firm with them and convince them to leave the planet to us. Let me know how they respond, and we'll go from there. Нічого не обіцяю will do, okay, but no promise I'll be able to convince them. Are you out of your mind? There is no way they will go for that. Prima 2's huge. Why not just settle on the other side of it, away from others? I'm serious. We have a rightful claim to this land, and I intend to fight for it. But as you're currently our only hope, perhaps you'll honor my request and give it your all, for the sake of some very weary travelers who have come a very long way to be here. Thank you. Negotiate. Okay. Я вже збирався тут різати всяких прибульців, а їх, виявляється, немає. Опс. Я що, пробіг десь?
Добре, сюди мені не треба. Де був той прохід? Дякую тобі, сканер. Ти наш великий помічник. Окей. Ага, ось спуск вниз. Never seen a ship like yours before. Green, ready for what comes next? Я можу просто приземлитись на планету, можу, правда ж? Парадізо. Set landing target. Land. Я перебоже бачу, як цей чел зараз таки сміється, каже, ви що? З дуба впали. Яке нафіг зібрати речі полетіти? Який клейм? Ми тут будували скільки років, ми тут бізнес запустили. Ти приходиш, кажеш, вийти. Your repeat patronage is much appreciated. Is there any assistance I can offer you today? Actually, a question. Usually when I come here, the shuttle takes a certain route, showing me the beauty of this world. But this time, our entries seem to take longer, and we pass by a lot more open water. Was there something wrong with our normal flight path? I heard the rumors of a ship in orbit. Please allow me to apologize for this inconvenience. This alternate entry was required due to a meteor shower affecting the usual descent route. Nothing to worry about. To make up for this, allow me to credit your account with a 15% discount on spa amenities. Once again, we are dreadfully sorry. It's okay, Viator. I know you're programmed to be overly concerned with your service. I just wanted to know why. But thank you for crediting my account anyway. I have noted your repeat appearance at our resort. Thank you for your patronage. You have been automatically credited with 20% off your next stay. І обоє на мене дивляться. Окей, я не буду вам, хлопці, заважати. Ось ти вхід, так. Підожди. Ти не тут уже. Упс. Упсі-люпсі. А чого він переїхав, слухай? Міг би почекати і в офісі мене там. Чи я повинен бігати за ним по всьому цьому курорту? Так. Змінимо позу поки. Не затекло все тіло. Excuse me, you can't just waltz in there. Do you have an appointment? I kind of do. You have a problem with a ship on our... and I'm here to help. I'm here in important business. Do you know who I am? Do I really need one? I really don't, and I can't have you barging in on the executives while they're working. So if you need something, you can talk to me. That's the best I can do, I'm afraid. I'm afraid I can't talk to you. I'm afraid so, yes. Sorry, but that's just how it is with the board. They're generally very busy, so any outside parties need to book appointments in advance. Я не можу вийти з діалогу? What? Hey. Oh, you're the one they're waiting for then. Do you need anything else from me before you meet with the board? Так, 10 мільйонів кредитів, будь ласка, на мій рахунок. Я хочу корабель купити. What is like working paradise? Where everyone thought when they is constant short. Вони ж не знають, як цей корабель називається. What can you tell me about board members? What I could tell you would get me in a lot of trouble. Most of them are typical C-level execs. I doubt you even need to use your imagination for that. The ones that show up to work day to day, at least. I swear, I've never even met some of them, because they chill at their own private, secluded beach homes all the time. Anyway, be smart around Oliver. He's got a way of getting what he wants without you realizing it. And that's all I'll say.
Okay. Sure. Have fun in the shark tank. And don't worry, even they call it that. I just feel that we should be focusing on the natural Ты знаешь, beauty of If this it's да? not important, bring not it our up with amenities. I understand you're a man. I need to talk to you about this strange ship in orbit. Are there really only 3 board members? What can you tell me about parties? So you operate this resort outside the saddle system, don't you? Not quite. We just don't answer to the Freestar Collective or the United Colonies. Makes things easier. We don't pay any taxes, we don't need to follow their laws. All the benefits, none of the drawbacks. And no one minds because half the politicians and other big shots love vacationing here. Works for everyone. We, the Paradiso Group, bought the rights to this planet years ago with the intent of turning it into the biggest and best resort in the universe. To that end, I'd say we've succeeded. As such, no other leisure enterprises may operate on the planet without renting land from us. But as you can see, none can afford such a deal. No, of course not. There's several more. We're just the ones who show up day to day. The others spend their time lazing on the beach or gallivanting off-world. Doesn't bother me, though. Less cooks in the kitchen means I get to make all the big decisions around here. Seems to be working out for us just fine. I am. And you must be the diplomat Giro told me about. Welcome, welcome. Normally I'd offer you an all-inclusive stay at our resort before we spoke. But given the circumstances, I'm going to cut to the chase. We've got our friends, the aliens, up there, causing all sorts of problems for our resort. You like that? The marketing team came up with it. The thought is, if we can't get rid of them, it might actually attract more tourism. Come see the aliens! Let's just get to the matter. That's despicable, you know, it's not true. Sure, whatever is brilliant. People are never going to fall for that. Я навіть не буду вибирати цей варіант, я знаю, що вони по-любому будуть прилітати. Why is this problem so urgent to you? We run a premier resort getaway here. We can't have our guests concocting stories about some budgy old ship hanging around up there. As it is, we've had to reroute our luxury liners around the other side of the planet on entry so no one sees it. It's bad for business. We need to nip this in the bud and take care of it before the tourists catch on and cause a scene. We're being direct then. Good on you. So, what do you know about this dodgy ship I'm hearing all about? This is a generation ship full of colonies from Earth here after a 200-year journey. It's a rickety old Earth ship full of uptight colonies who think they own your planet. Old Earth colonies desperate to settle after 200 years. I'm sure you can exploit it. Well, that's something. Shame we can't just tell them kindly to bugger off. Something tells me that's not going to work. Now, tell me, what are we going to do about it? Give me some proposals, people. I need something to work with here. We could offer to resettle them here. There's more than enough space. They could stay here, temporarily, but it'll cost them. Quite a bit, too. They'd need to work off all their debts before being allowed to leave. Maybe not. What if we help them get out of here? Outfit their ship with a grav drive so they can find a new home. We could even lend our engineers to help and give their captain an updated star map. What do you think? Sounds costly. We can't absorb that cost, and it's unlikely they even have compatible currency, let alone enough for the transaction. Someone else would have to foot the bill. Oh, I swear this would be a lot easier if they ceased to exist entirely. Anyway, Seema's got the right idea. Either works for me. Just tell me what you want to do. I think I've made up my mind. So they can live here, but they'd be intended servants. Wait, why do I have to buy the grav drive? Cease to exist? Are you suggesting I destroy the ship?
Why can't we just let some other authorities handle this? Why can't they just settle on the other side of the planet or something? We own this planet, they don't. Here at Paradiso, we don't like leaving things to chance. Who knows what these people will do with their land? Imagine the landscaping disasters they may come up with, and how that might mar the satellite imagery of the planet in our brochures. No, much better to assimilate them into our culture if they come here to live, rather than leave it to chance. Probably right. Those people could be bad for business in many ways. I understand your point from a business stance, but I disagree. There are human beings and you are worried about landscaping? That's absurd. Я навіть не буду вибирати цей варіант, я знаю, що. And that's within your right. But as the CEO of Paradiso Group, I'm the one who has to make and approve decisions around here, not you. So, as much as I appreciate your feedback, it's not in the best interest of the Paradiso Group to take it into account. Добре. And which proposal will you be taking to the good captain? I assume there's a captain? I'll convince them to make the settlement deal. I will buy the Great Drying and convince them to settle elsewhere. Hypothetically, what could make a ship like that go away? What if after all this, they continue to insist their claim to this planet, Predator's yours? Huh. They'd be hard-pressed to defend their claim in any courts. Our charter goes back years. It was registered with both the UC and Freestar Collective, per the Centaurus Proclamation. We may be outside the settled systems, but that charter's official as can be. I'm sorry, but you're going to need to be the one to break the news to them that they need to make a compromise or leave. Okay. Ah, good on you. You want to see a man named Benny St. James over at Hope Tech. He's the best in the business. If anyone can retrofit a 200-year-old ship with a modern grav drive, it'd be him. We'll coordinate our engineering team with his when you return, though you may have to help the Constance engineers prepare for it on their end. Good luck. There's a lot of land out there for the taking. It'll be hard. Talk to anyone enlist. But it'll be theirs. Right. On behalf of the Paradiso Group, we appreciate your help. There are millions of planets out there. People can go to any one of them. I've got some stuff The on my resort mind. facilities When you are have the time. precisely what we bring to the table. Heck, it's the only thing. Right. Oh, Please, right. let the concierge know if you need anything. Думаєш зібрати гроші на новий корабель, а тут доводиться платити. Your safety is our number one priority. Oh, general store. What do you have? Welcome to Paradise. Feel free to look around, but don't break anything or you've got to buy it. And before you ask, there aren't any discounts. So don't even try to eggo with me. Яка ж ти противна. Looking Жесть. for a souvenir or just forgot something at home? І так, і вона продає зброю. Так, хочу сувенір собі. Не могли б ви мені продати сувенір? Нічого немає. There you go. Добре, куди нам треба? Oh, this is even better than in the brochure. I feel my bank account getting drained just О, standing це типу here. вода тече, окей. I'd appreciate a check. Hope you're having a pleasant day. Що, прямо через ліс? What the heck? Так. Paradiso. I've been saving for a week-long vacation with Cora. Swimsuits and Mai Tais. I'm counting the days.
Wait. Go to Hope Tech? Where the heck is this Hope? Так, зараз. Missions. Set course. Jump. Ми летимо в іншу систему, щоб купити їм двигун. Так. That's it. Welcome to Hopetown. Alright. Ваше здоров'я. Як же без кущів прямо в камеру. Life, knowledge. You got time for a quick chat? I appreciate it. Unknown scan. Life sign. Wait. Ми приземлились не там, де треба? For the love of God. Скільки мені треба завалити? 100 сумарно. Вона якось додає мені просканованість. Show. Scan. Outpost. Я можу зробити тут outpost чи теоретично, так? Glad to see you don't mind getting here. Science. Explored ecological feature? What? Що мені за це дадуть? 100 XP. Ну виглядає наче непогано.
surface map. Так. Угу. Missions. Set course. Я не зовсім зрозумів, чому раптом ми приземлились тут і де те місто, в яке нам треба. Frontier, yes. Повертаємось на Frontier. Надто багато треба клацати кнопками, щоб кудись добратися. Давай, зробимо тейк-офф і подивимося ще раз на планету. І чому кожного разу показує, що щити офлайн? Коли ми приземляємо, щити відключаються? Тобто найкращий спосіб знищити корабель — це коли він стоїть на планеті? Що треба зробити, щоб забордити шип? Я можу його взагалі вкрасти потім? Скільки разів я не намагався, ми всі кораблі знищували, типу вони в кінці просто розпадаються на деталі. Скільки людей не можна цю анімацію? Скільки часу втрачається кожного разу через ці анімації? Багато. Зачіп. Ще одне завантаження. Привіт. Куди? І у нас все добре з погодою. У нас тепло, сонячно. 24-26 градусів. Дуже комфортно знаходитись на вулиці. Шкода, що мені вчора довелося чисто по магазинам проїхатись. Хе-хе-хе-хе. Так, є у нас тут якісь хороші магазини, в яких ми можемо щось. Trucks in space. Він що, мене просканував? Sales? If you get the credits, we got what you... Welcome to Hope Tech Sales. Так. Give me your invoice. You got the financing set up already? I don't have an invoice. You don't? Wait, you're a solo outfit, aren't you? Okay. Nice. Well, what you need to know about our ships is they're from stern to bow, built for reliability. Ну, звісно, Other star yards might got glitz or some weird crazy lines. With Hope Tech, you get people that care about you making that 300th freight run safely and on time. I like the sound of Hope Tech. I don't know. It says matter to When me. it gets tough, pretty won't keep you alive. I'm just saying. Ну, не So знаю. what are you in the market for? Наші колеги, он спокійно без скафандра ходять на планетах, без атмосфери. Sure. Star Summit. У мене всього 83 тисячі. А цей коштує 279. 4800. Він у всьому краще, ніж мій. Реактор краще. Крю 5. Jump 21 Lightyear. Shield 730. Я не пам'ятаю, що таке PAR. Це якась зброя чи що.
A missile 96. Блін. Чувак. Lil move. Так, ну це щось таке, це чисто. Чисто, знаєш, грузи перевезти, якісь і то небагато. Воу, пікап. Причому написано неправильно. Так, небагато грузу, мало лазеру. Всьому іншому непоганий корабель. 122 тисячі. Watchdog, щось дуже маленьке. Серйозно? Ну, cargo capacity менше. Але більше крю, далі стрибає і більше демедж від ракет. Silent Runner. Хріна собі. Знову ти просто подивися скільки. 390 тисяч. Ну, на жаль, тут наче рабів не шукають, тому вибачайте. If you change your mind, come back. Absolutely. Так, давай подивимось, чи можна тут детальки купити. Oh, hello. I'm not used to people wanting to talk to me. I hear you're an expert with warp drives and other ship's parts. I need to ask you for a favor. What it's like being an engineer here? What ships you have worked on? Well, all of them. I've been with Mr. Hope since near the beginning. I think he appreciates my attention to detail and my focus on the fundamentals. Although he has me thinking, R&D budget may dry up if I don't produce results. Sure, that sounds like me. What can I do for you? I'm a little busy, but I think I could spare some time. Oliver Campbell sent me. I'm here about the ground drive for an old colony ship. We're all busy. I need to know if you can help put the right drive. No, він наче хороший чувак. Поговоримо з ним по-нормальному. You just said that. Of course I can help you. Oliver sent a courier ahead of you. I did some research on ships from that era, and I have a decent idea what we're dealing with. So grav drives didn't really take off until after the ship was built. But I've got access to an ancient grav drive that looks like it could be compatible. With some minor adjustments. It's in good shape too. Сподіваюсь, коли він поставить. Neither is the labor. Just pay the combined cost of parts and labor and it's yours. 40 тисяч. Ви знущаєтесь, я ті 40 тисяч збирав 3 стріми. It's a pretty big ask, given how rare these old grav drives are. Давай спробуємо поговорити. Так, нам треба 4. 4 за 3 спроби. You've had that old part for how long? And no one has yet offered to buy it? Surely the profit you'd make doesn't compare to the freedom you'd be giving those people. You can seriously think I would throw away that many credits? Ти не бачив ще Starfield? Ти серйозно? Ти хочеш сказати, жоден з тих, кого ти дивишся, чи ти сам не маєте цієї гри? По-моєму, ти мене обманюєш. Я спробую цю. As much as I would love to, I just don't know if I can afford to take a loss on this. Again, I'm sorry. You've had that all part for how long? News about helping those people is bound to spread. You'd get a lot of recognition.
Він сказав, що він не звик, що з ним люди говорять. Я не думаю, що йому треба recognition. You must not get around much. I think anybody would pay it. You must not get around much if you think anybody would pay that. Not sure that's the best way to get me on your side. Tell you what. Sounds like this is for a good cause. While I can't give you the pot for free, I won't charge you for the work. Окей. Ми збили тільки 15 тисяч. І це все одно більше, ніж я заробив за сьогоднішній стрім. Фа. Я не знаю, скільки вони мені повинні заплатити, але я підозрюю, що це буде просто якийсь там 1000 XP, хай на один левел. 25 тисяч. Поки всі заробляють, я витрачаю гроші, допомагаючи якимось старим людям. Жесть. Я неправильно граю в цю гру. Can say the same thing to you, my friend. Just 3 more to go until break. Keep an eye on your valuables. Жесть. А на що я повинен жити? Я літаю на цій старій розвалюсі вже добрих 12 годин. Вони навіть починали гру з того, що, типу, якщо ти літаєш на цьому кораблі, ти дуже сміливий. Типу. Він древній, як лайно мамонта, і, скоріш за все, розвалиться за наступні кілька польотів. Так. Так, докаємося з ними, давай скажемо. Більше завантажень для бога завантажень. Якщо вирізати всі завантаження, які були у нас за період гри в Starfield, то напевно, що ми зможемо зекономити десь добрих півгодини. За відчуттями. Не сюди? Ні, все-таки. Ні, не сюди, ось тут сходи нагору. Ага. Дуже любить гроші, але ніяк не може їх зібрати докупи. Постійно комусь допомагає, так? Keeping a 200-year-old ship running is no easy task. I was hoping to talk to our visitor from outer space, and here you are! Welcome, welcome! I have a million burning questions, but I won't overwhelm you. There will be plenty of time for that later. Please, indulge me just a couple. How did you do it? Did humanity finally discover faster-than-light travel and eclipse our poor old ship? We have that called the Grav Drive that allows the ship to bend space. I have no idea how this thing works, but they do. I really don't have time for this. I knew it. It's incredible! I read about this technology in our archives from Earth, but it was only theoretical back then. Amazing! I'll have to learn more. Oh, I've got so many questions, but I'm being rude. I haven't even given you my name. Так я ж знаю. Так, це було написано внизу. Так. Кожного разу, коли вони починають кудись летіти, він такий амінь. I'm just there is some else I need to talk to you about. I mean, whatever. I'm Luke. I need to go. I get it. You want to know about what's changed since your departed. If you know it's rude, maybe you should stop bombarding me with such many questions. Yes, of course. Anything for my new friend.
Ти вирішив, що я твій друг, окей. I'm supposed to help you prep the ship for the grave drive. You said you had one more question for me with the ship they sold. Do you have any good heroic engineering stories? What do you do as a chief engineer? If your predecessors know about grave drive, why didn't they wait for it instead of saying it out? Ми знаємо для чого, бо це теоретично було. What grab drive? Або і менше. Ні, я все-таки сподіваюся, що борода у мене лишиться, коли волосся на голові повпадає. All right. This will be fun. And hopefully there will be no explosions in the process. I have just received word that the drive is here. Ready to get to work? Sorry, did you say something about explosions? Oh. Don't worry about that. Just a little engineering humor. We've kept this ship going with minimal incidents this long. I'm not about to let anything happen to it now. But, to be clear, what we're doing is very dangerous, and we should be prepared for... Не планетою, це управляє, це інженер на кораблі, який 200 років літав у космосі, де вони всі один з одним шпехалися, народжували нових дітей і їли травойку, вирощували, пили свою мочу відфільтровану. Ну, таке собі. Great. There are 3 preparations. Принаймні у нього зуби всі на місці. First thing I need you to do is reroute the power from the port turbo pump to the auxiliary cryogenic radiator. Ну, звісно, я так і думав. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. 5%. Last, you'll need to decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. Ясно. Got it? Так. Let's hop to it. Єй. А де вони будуть брати нові фільтри? Так, Engineering Control. Треба було запам'ятати, в якому порядку він сказав. Добре, давай ще раз. Something wrong? There are 3 things we need to do. Reroute the power from the port turbo pump to the auxiliary cryogenic radiator. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Другий плазма 5. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. Good luck out there. Це друге. По-моєму, це от перше було. Так, щось у мене пам'ять о 7 ранку взагалі підводить. Стій, дядьку. Стій, кажу. Встань. If the other colonists knew how many times the something wrong? There are 3 things we need to do. Reroute the power from the port turbo pump to the auxiliary cryogenic radiator. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5. Decouple the So long. Це якісь різні комп'ютери. Плазма runoff. Плазма це другий був, так? Ну то у вас. Альфа, ось альфа. Cryogenic auxiliary, cryopump.
Turbo pump. Wow, I've heard about you, but People always here you are. Something wrong? There are 3 things we need to do. Reroute the power from the port turbo pump to the auxiliary Port cryogenic turbo radiator. pump. Turn the plasma run. Decouple the Port turbo pump. Careful not to touch anything on your way out. Port. Так, друга, давай. Я не хочу взірватися на цьому кораблі. Something wrong? Так, поговори зі мною своїм затилком. There's still something left to do. Так. Turn the plasma runoff inhibitor function to 5%. Plasma runoff inhibitor Decouple the magnetic 5%. flange piping. See you. Plasma runoff inhibitor 5%. Plasma runoff inhibitor 5%. I can't tell you. Something wrong? There's still something left to do. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module Decouple assembly. magnetic flange 5. Ще раз. Something wrong? There's still something left. Decouple magnetic flange. Decouple the magnetic flange pipe enclosures from the auxiliary module assembly. See you. Decouple axial motor. Both your end and mine. Думаєш, це допоможе? Ні, мені вже нічого не допоможе. Так. The Constant is a peaceful ship. Don't change that. Peaceful ship. Звучить як piece of shit. Just stay out of trouble. We didn't believe Пане anyone. капітан? Now that you're here, I can finally give my crew a chance at a new life. Well, it would appear we have the means to go nearly anywhere now, thanks to you. The engineers even upgraded our communications equipment so we can speak with passing ships. Turns out it was a pretty easy fix. Thank you again for all you've done. Ага. А дасте мені грошима якось трошки може? No problem at all, glad it worked out. Sure, let's talk about payment now. Or will you go now? Блін, дуже хочеться, щоб вони повернули грошики мені. Star map from the Paradiso engineers. I suppose we'll just chart a course for other suitable habitable worlds until we find one that matches the quality of Paradiso. Purima 2 here. Without you, we'd most likely be stuck. But you went above and beyond. Так, це про I'll make мене. sure people tell tales of your generosity for as long as our society lives. Добре, пам'ятник I мені don't know if we поставте, can окей. ever fully repay you. Ніколи не Thank зможете. you again. Бейсбольний м'яч, круто. Piggy bank. Alright, Or soccer ball added. Basketball added. Вони просто дали мені із сувенірів пачку. Хокейна клюшка. Ви серйозно? Це зараз не прикол. Це не прикол. Мені. Жесть. Виросла на попі шерсть. Of course. Ну.
Та ну... Окей, вони хочуть, щоб я повернувся на корабель. Wait. Frontier. Як може бути, що Frontier за 2 кілометри від мене? Excuse me? What? Wait. Це не може бути правдою. Чому вона показує, що мій корабель за 2 кілометри від мене? Так. Знову не туди побіг. Десь тут був вихід. О, ось тут. Already finished the pre-flight. You got time for a quick chat. I appreciate it. Що ж, пішли робити якийсь квест. Де не було. Ось не було. Industrial Outpost, Science Outpost. Secret Outpost. Оу є, це то, що треба нам. От це мені теж цікаво. Взагалі ми мали б вийти в відкритий космос, враховуючи, що наш корабель чомусь був за 1,5 кілометра від нашої локації. БСС-Дін сильно паряться за це. Дядь, ти забув, я найбільший, найстрашніший вбивця з ножем в руках. На тобі. And another one. Так. Збираємо патрони на майбутнє. Десь тут було ще тіло одне. Що там? Unknown? Natural. That's totally fine. Мені би по-хорошому їх якось спробувати вбити по-тихому, бо я так досі не можу прокачати стелс свій. Тридцятого рівня чел. У мене є відчуття, що нас тут приб'ють, але я спробую. Я обійду його з цього боку, по-моєму, він тут один. Треба зробити снік-атак. Снік-атак. Скільки мені їх треба? 10 всього зробити, а у нас зараз тільки 4 набралось. Оу. Фа. О! Чорт забирай. Х'юстон, у нас проблеми.
Клас. Цей стоїть статично тут. Це мене влаштовує. Цей за 44 метри теж наче статично стоїть. І чувак без броні, який... О, ні, їх там двоє. Оф. Давай. Поки ти візьмеш, ми можемо закінчити вже стрім, але... Вже буде як буде. Це? Я думаю, що нам зарахували одну. Так. Тут наче ще десь один був, ні? А, ось. Так, і одна турелька. А, ні, це не турелька, це людинка. Хі-хі-хі. Привіт, людинка. Супер, що в тебе є? У нього був пивасик. Not bad. Not bad at all. Так, тіло номер 1. Calibrated Deep Mining Space. Дякую. Здається, тут було так останнє тіло, яке ми ще не дивилися. Кредити. І тепер лишилося швиденько перевірити, чи нам зарахували 4 з 10. Здається, не зарахували. Привіт-привіт. О, ні, цей чел знов тут. So how much of a thrill has it been traveling with the one and only last descendant of the great Solomon Co? Is it everything you Я думаю, десь imagined? можемо запланувати на 2030. Well, that's a first. I gotta say, it's a А relief можеш being опустити with свій? you. Чому він тримає свій пістолет So many people направленим get на cold мене? and they expect me to pull some miracle out of a hat. Time has a way of just building on itself. Ваше здоров'я. Solomon was a good man. Great one, even. But if he ever heard all the bullshit being talked about him these days, he'd flat out deck him. Well, sounds like you aren't happy being related to Solomon. I am. And I'm not. Yeah, there was a time, well before Cora. Я можу лишати його where it десь на really кораблі? weighed on me. Мені не дуже Felt треба, like щоб every вони little зі thing I мною did or ходили. didn't do was a reflection on our great legacy. It's enough to drive you crazy. Now I just hope I can help Cora to... I don't know. Every parent wants their children to learn from their mistakes, so that's some serious parenting thoughts here, Sam. How you raise Cora is none of my business. Cora is great. You're doing a good job. Your kind words are appreciated. For my father, Cora, and me, everything starts and ends with Solomon Co. He looked out at the stars and he dreamed a way to get there. Imagine being the first person to jump into a new system, set foot on a new world. Well, I get it. That's powerful stuff. And now... I'm just getting sappy. You're a bad influence, you know that?
Fleared? No, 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 That's what I no. like about you. No, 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 Well, no, no. I hope the comic book they make about our adventures is better than that rag on Solomon. The stuff they publish is just downright embarrassing. Так, а тепер дядьку, The сиди way you тут. handle things, not bad, not bad. I was meaning to check in with Cora anyway. Make sure your ship's still in one piece. Few waiting followers. Так, ми візьмемо одну хілочку. Learn more about the lair of the mantis. Стелс. Спейсери тут є, окей. Десь поряд з ними. And inside, who knows what we'll find. Yeah, nothing, guys. Так, так, nothing, guys. Просто відкрилися самі по собі двері, правильно? Ні, ну якщо... Ні-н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 і. Не виходь сюди, не виходь сюди. Не виходь, мені треба напасти на тебе ззаду. Так, зараз вони повернуться сюди, а потім, коли відвернеться. What the heck? Як він телепортувався? Що ти будеш робити, га? Ну і по-любому ж не зарахували. Отут крадись потім. Так, може там якийсь специфічний спосіб. Perform 10 sneak attack. Може просто треба постріляти з глушником. Давай перевіримо. А? Не перевіримо, Павло прокинувся. Пройде. Так. Ти коалу відніс? Ти пограєшся з поїздом поки? Серделька на хлібі, господи. Ти будеш гратися поки поїздом? Добре. Подати тобі Герміону? У нас ще є пару хвилинок. Давайте подивимось, що тут.
Liars slated the old mine. Ти виспався? Так. У мене тут були наче якісь пістолети. Suppressed Ion. $1300 патронів. Щось якось не дуже снік у нас вийшло. You're doing well, Leon. Almost there. I know. Things have been difficult. The mantle of the mantis is a heavy burden. But you can do so much good. The spacers and pirates need someone to fear. Someone to check them. To make them realize some lines cannot be crossed. You have it in you, Leon. I know you do. Так, вибачте. Focused. Just a little further. Отак. We gotta leave now. Куди йдеш? Ап. Вона веде нас до своїх друзів. У неї зменшується здоров'я чи ні, не можу зрозуміти. Зараз на літрі Пі. Так, зменшується літра С. Окей. Ми з тобою ще розберемось. Coachman, так, то зброя. Кредити 745. What a lovely surprise. Так, а чому Danger? Чому у нас Danger, якщо вона померла вже? Оу. Є, ось тобі снік-атак. Пірати якісь. Spacers це типу як самі прості пірати. Принаймні це те, що нам розповідали. Насправді, може, вони всі хороші, а ми погані, так, Павло? Що тобі платформа 9,3? Ти можеш погратись поїздом поки. Так. Думаєш, це так працює? Ага, цей вже мертвий. That's precisely what we need. Oh. Excuse me? Він теж мертвий? Діджепік? Ооо. Хто не любить діджепіки? Упс. Ми відкрили двері так, що себе заблокували. Круто. Та хай тобі грець. Де вони? Добре, вмовили. Так, ти ще живий?
Що у нас тут є? Гранати. Ще зброя. Там є хтось живий? Наче був хтось. Кредити. О, там ще один є. Чому Danger? Тікаємо повільно назад. Невже хтось живий десь лишився тут? Ні. Так, я ж кажу, ну, типу, я граю чисто ножем. Я зараз стріляю з пістолетом з супресором тільки тому, що це дає мені можливість прокачати мій скіл, типу, кіберніндзі. Ми не те, щоб були б 100% любителями стелсу, але мілі зброя тут просто розриває. По-перше, мілі ти стагериш, типу ти станеш їх, коли б'єш, вони не можуть в тебе стріляти. Так, що ж, погнали. Їх всього 4-5 тут. Бачиш? Мінус 1. Кинемо гранатою. Хлопці, тримайте. Що, ще хтось лишився? Іди сюди, солоденький. Як по маслу. Так, взяли трошки патронів. Ще взяли трошки патронів. Оріон. Я не знаю, що таке Оріон. Так, стрім завершиться навіть швидше, ніж за 10 хвилин, насправді. Так, давай ще трошки. Так і є. Давайте зачистимо. Де останній? Іди сюди. Ще один. Так, це саме те, що я тобі сказав, дядько. Дай. Розбираємо Heal Paste. Супер. Давайте позбираємо те, що у них є корисне. Патрони. Spacer Punk. Патрони. Їжа. I mean, the mantis is a fairy tale. Someone to keep pirates from going off the deep end. Павло, це мій син, який сидить зараз біля мене і грається з ліхтариком, який він знайшов. Скажеш привіт? Хай. Ще раз хай. Ні, на стілець на цей не залазь. Ні, якраз повинна. Він зараз заліз на стілець, на який я ноги ставлю, і сів навпроти мене.
Ой. Що, Павлушик, підемо вниз уже? Готувати сніданок і йти гуляти? Нам треба заїхати за газонокосаркою. Вже трава виросла. Так, кредити. Давай, вниз. О. Молодець. Тепер виключи ліхтарик. Виключи ліхтарик. Беремо у друзів. Так, ну в цьому все. Ми продовжуємо вже за 2 дні. Бай-бай, правильно. Бай-бай, добре. На цьому у нас буде бай-бай. Всім дякую, що були з нами сьогодні. Давайте відправимось до когось в рейд. Що у нас є? Baldur's Gate 3? Павлушек, ти прям виключаєш телевізор? Дитина прийшла, прям виключає телевізор.